мой. Спринтер з людьми. Це оце їдь маршруткою. Це моторошне відео відзняли очевидці за кілька хвилин після страшної аварії. На автодорозі надвірна Яремча на зустріч заповненій людьми маршрутці вискочив легковик «Дача Логан» і на повному ходу влетів у бус. Значить, за попередніми даними, водій автомобіля «Дача Логан» виїхав на зустрічну смугу руху, де і допустив з'їдня з автомобілем «Мерседес». Водій «Мерседеса-спринтера» зорієнтуватися не встиг. Потужного удару уникнути шансів не було. Удар був доволі сильним, тому що в обидвох транспортних засобах відірвали передні колеса, ліві, шовтового транспортного засобу. І внаслідок зіткнення автомобіль «Мерседес» виїхав за межі проїзної і зупинився в кюветі. Загинув 43-річний пасажир маршрутки. Ще 12 постраждалих, в тому числі обох водіїв, доправили до лікарні. Медики кажуть, усі пацієнти у стресовому стані. Більшість отримали травми середньої важкості. В основному це були забої серед м'яких тканин, в ділянці обличчя, голови і кінцівок. Серед постраждалих 7 підлітків. Діти саме поверталися з медогляду. Один з них в результаті аварії отримав складну травму голови. У нього діагностована черепно-мозкова травма, забій головного мозку. Він знаходиться у нас в реанімаційному відділенні. Очікуємо спеціалізовану бригаду з дитячої обласної лікарні для переведення його у спеціалізоване відділення. Після отримання медичної допомоги більшість пацієнтів виписали додому. В лікарні залишається лише одна жінка з переламом ключиці. Водіїв уже перевірили на вміст алкоголю в крові. Обоє були тверезі. Водію ж порушнику світить до 8 років позбавлення волі.